На Дніпропетровщині вогонь знищив 7 торговельних павільйонів та зупинку громадського транспорту. Масштабна пожежа виникла вдень на території одного із ринків Кривого Рогу. Епіцентром займання стало звалище непотребу поблизу кіосків. Надзвичайники констатують, за лічені хвилини полум'я охопило площу понад 300 квадратних метрів. Приборкати стихію вдалося тільки через 4 години після початку пожежі. Жертв і постраждалих серед людей немає. Суму збитків і остаточну причину займання мають встановити під час досудового слідства.